Добрий вечір, це тема дня. Сьогодні працівники приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» ліквідують наслідки чергового витоку на своїх тепломережах. Про те, чи можна підготуватись вчасно до безаварійної роботи в опалювальний період, і наскільки застарілі тепломережі Миколаївської ТЕЦ, та коли і за які кошти їх планують модернізувати, дізнаємось у наших спікерів. В студії генеральний директор ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» Юрій Кішко та головний інженер Федір Шевченко. Друзі, я рада вітати вас в нашій студії. Вечір добрий. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. Миколаївська ТЕЦ призначена для централізованого забезпечення теплом промислових підприємств, житлових та адміністративних будівель Миколаєва з одночасним постачанням електроенергії в енергосистему. Друзі, будь ласка, скільки об'єктів міста Миколаївська ТЕЦ забезпечує теплом? Юрію Анатолійовичу, Федір Миколаївич, будь ласка, хто відповідає? 39 тисяч споживачів, ну, трошки більше. Ну, це достатньо для 40% такої 40% плідної так. роботи. 40% споживачів міста Миколаєва. Потребляють саме ваші послуги. Так. Сьогодні розпочались ремонтні роботи у двох місцях по вулиці Пограничної. І наші кореспонденти Олександр Гордієнко та Юлія Кускова стежили за роботами на перетині Пограничної та Корабелі. Давайте подивимось і ми. Тимчасово без тепла можуть залишитися 10 будинків, училища фізичної культури, два дошкільних навчальних заклади, один з яких – дитячий садок «Сонечко». Адміністрація закладу говорить, що до відключення центрального опалення підготувалися. Ми чули, що можуть відключити, але при бесіді ми спілкувалися з ТЕЦ і ще невідомо, будуть відключати чи ні. Якщо будуть, то ми попередимо всіх батьків і я думаю, що це буде недовго. Дітей ми будемо приймати, діти будуть вдягнені тепло, і в нас є у кожній групі обігрівачі. Я гадаю, що це не буде проблемою. Погранична громадянська та погранична корабелів. Тут зараз проводяться підготовчі земельні роботи. Ця теплотраса на балансі підприємства «Миколаївська ТЕЦ». Зараз порив на громадянській намагаються усунути без перекриття теплопостачання. Наразі я вважаю, що по другому дефекту, той, що буде, скоріш всього, з відключенням, ремонтні роботи будуть близько 12 годин. Це зв'язано з тим, що треба відключитися, злити воду, заварити та потім заповнити мережу. А тут будемо робити все для того, щоб без відключення на перетині пограничної та громадянської будемо все робити, щоб відключення не було. Визначились із умовами, за якої погоди відключатимуть від теплопостачання. До того часу, поки вони не виконують земельні роботи, поки не будуть впевнені, що в них є всі матеріали. До того ж, завтра очікуємо плюсову температуру. І тільки за цих умов буде відключений теплоносій і будуть проводитись ремонтні роботи. Ознайомитися з повним списком адрес, які можуть відключити від теплопостачання, можна на сайті Миколаївської ТЕЦ. Ми працюємо в прямому ефірі, це тема дня. Якщо у вас є запитання, ви можете поставити їх за телефоном 76-92-33. Будь ласка, друзі, скільки поривів сталося з початку цього опалювального сезону? І якщо порівняти з минулими роками, яка тенденція? Кількість поривів та інших аварійних ситуацій збільшується? На самом деле, с начала отопительного сезона, без учета двух порывов по улице Пограничной, было 7 порывов, с этими двумя 9. С начала прошлого отопительного сезона порывов было 7. То есть тенденция идет на увеличение. Ну, это и не удивительно, потому что на самом деле из 50 километров нашей тепловых сетей 90% это сети, которые прошли больше 25 лет срока эксплуатации, значит, они прошли срок свой, номинальный срок своей эксплуатации, они уже эксплуатируются в ненормальных условиях, то есть эти сети необходимо уже в дальнейшем менять. То есть они дуже застарели, да, так? Да, эти сети застарели. Ну, например, что стосується там Московского, например, то там последний раз трубы заменивались в 80-м году. То есть порахуйте.
До московської ми ще доберемось, а зараз, Юрій Анатолійович, будь ласка, скільки затрат поніс міський або обласний бюджет на ліквідацію цих аварій? Ну, ніяких. Це ліквідація, відбувається аварій за рахунок ТЕЦ. Тобто ані міський, ані обласний бюджет не несуть ніяких витрат ані на ремонт, ані потім на благоустрій. Це все відбувається за кошти ТЕЦ. І тому ми дуже переймаємося тим питанням, нам це наші збитки. Тобто ми дуже не хочемо цих поривів. По-перше, тому що це збитки, а по-друге, це подвійні збитки. Тобто в цей час споживачі не отримують тепло. Тобто вони його не споживають, тобто нема товару. Тобто ми втрачаємо ще раз додатково кошти. І якщо враховувати, що саме ваша робота спрямована на те, щоб був прибуток, а ви несете збитки? Так, ми несемо збитки, так. І що стосується взагалі питання, що робити з тими мережами, то я хочу сказати, що починаючи з 2002 року, як мені доповідали, робилися намагання робочих проєктів і таке інше, наприклад, по московській там зробити реконструкцію, модернізацію. Але тільки в цьому році, перепрошую, в 18-му році, десь 18 грудня ми затвердили інвестпрограму в НКРКП. Ця робота була дуже потужна і майже почали так активно працювати з квітня місяця прошлого року, що стосується саме цієї інвестпрограми. І в інвестпрограму ввійшло, по-перше, насос на ЮТЗ, зауважимо, німецький, дуже добрий, гарний насос, підвищимо тиск. І три робочих проєкти, що стосуються модернізації мереж. Це переулок Перемичка Налягіна, третя Слобідська і Московська. Тобто в нас є інвестиції, ми можемо зробити тепер цей проєкт. Ми затвердили про те, що казали довго-довго. Це по-перше. А по-друге, це перший інвестпроєкт за 16-й, 17-й і тільки в 18-му році зробили. В 16-му, 17-му інвестицій не було. Інвестпрограм не було. Ми це зробили в цьому році. І це дуже велике досягнення. Тепер в нас є проєкт на те, щоб виконувати ці роботи і далі розмовляти про модернізацію московської. Що стосується московської, я не знаю, ми можемо до того питання перейти пізніше, чи я зараз можу наголосити, що ми зверталися. Давайте, якщо ви вже торкнулись, у вас є дуже добре, лист, так, будь ласка. Так. Що стосується вчасності чи невчасності питань. Ми, ще раз повторюю, 31 січня відбудеться річниця, як я призначений генеральним директором Миколаївської ТЕЦ. І завдяки дуже потужної роботи колективу Миколаївської ТЕЦ дуже багато досягнень. І, наприклад, що стосується бачення проблеми наперед, вже було звернення. 26 липня ми написали лист міському голови міста Миколаєва Сенкевичу. Шановний Олександр Федорович, однією з найбільших проблем якісного обслуговування є незадовільний стан теплових мереж, особливо по вулиці Московській. Тобто по тексту ви все бачите. Номер 10/1063. Ну, це про всяк випадок, якщо лист десь загубився. І в цьому листі ми пишемо, що за нашими підрахунками вартість заміни найбільш проблемних ділянок теплової мережі по вулиці Московській з прокладкою попередньо ізольованих труб становить близько 49,5 мільйонів гривень. Це, знову ж таки, не підраховано, це орієнтовна вартість заміни тієї труби такого ж самого січення з такою ж самою потужністю, майже то саме по цінах, які, знову ж таки, взяти просто-напросто там з інтернету. Може, і нема потреби в такої кількості грошей. Може, треба більше. Але це буде визначати робочим проєктом. Тобто проєкт, який ми зараз отримали можливість і кошти на те, щоб його виконати. Далі. Наказами Фонду державного майна від 27 березня 2018 року номер 447 про затвердження переліку об'єктів малої приватизації та від 25 номер 549 про прийняття рішення про приватизацію Миколаївська теплоелектроцентраль знаходиться в процесі приватизації.
В чому проблема? У зв'язку з чим на сьогоднішній день наше підприємство не має можливості залучити кредитні кошти для заміни теплової мережі по вулиці Московській. Тобто банк не дасть кредит підприємству, яке знаходиться в процесі приватизації, тому що це збільшить його вартість і треба буде переробляти. Ну, законом не дозволяє. Ніхто, банки не дадуть. Окрім того, законом України про приватизацію державного і комунального майна заборонено вчинення правочинів, предметом яких є відчуження підприємством нерухомого майна, внаслідок яких може бути відбутися зменшення вартості такого майна, що належить такому підприємству. Таким чином підприємство не розглядає можливість передачі ділянки теплової мережі по вулиці Московській у комунальну власність міста. Тобто ми знову-таки не можемо передати, тому що це єдиний майновий комплекс. Єдиним можливим варіантом вирішення проблеми заміни ділянки теплової мережі по вулиці Московській, на нашу думку, є отримання цільової державної допомоги для забезпечення розвитку регіонів від органів місцевого самоврядування. Хочу показати, наприклад, тут є закон України про державну допомогу суб'єктам господарювання, є тут витримки, ми вивчали це питання, тому і вийшли з такою пропозицією. Відповідно до пункту 3 постанови КМУ від 7.02.18 номер 57 про затвердження критерії оцінки допустимої державної допомоги суб'єктам господарювання для забезпечення розвитку регіонів та підтримки середнього та малого підприємництва. Далі постанова. Державна допомога для забезпечення розвитку регіонів є допустимою у разі, коли вона спрямована на відшкодування суб'єктам господарювання витрат на реалізацію інвестиційних проєктів. Згідно пункту 6 цієї постанови, державна допомога для забезпечення розвитку регіонів надається у будь-якій формі. Враховуючи вище зазначене, просимо вас, шановний Олександре Федоровичу, розглянути можливість надання ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» державної допомоги з місцевого бюджету на реалізацію інвестиційного проєкту щодо заміни ділянки теплової мережі по вулиці Московській. Це 26.07.18 року. А відповідь ви чекаєте до цих пір? Відповіді не було взагалі. Ніякої. Можливо, зараз почують? Ну, зараз створена робоча комісія. І дуже приємно, що робоча комісія в першу чергу повинна розглянути, скоординувати дії між іншими власниками мереж, які там можуть бути, щоб ми це зазначили в нашому робочому проєкті. Тобто, щоб не сталося так, що ми, наприклад, там водоканал зараз працює, та, і ми не знали про то, а зараз це питання з'ясувалося, і буде це в робочому порядку, ми будемо дуже швидко, я дуже сподіваюся, вирішувати і узгоджувати з усіма комунальними підприємствами міста, які можуть, чи мають, чи потреба є якась для того, щоб зробити один раз і надовго. І знову ж таки, це в нас йде про наш робочий проєкт, а тепер, що стосується виділення грошей, дуже цікава пропозиція поступила, ну, наприклад, місто будує, передає в ОКП теплокомуненерго, а після того ТЕЦ транспортує і платить ОКП. Питання. Тобто ми маємо, маючи свої мережі, хоч в поганому стані, ну це уявіть собі, наприклад, Жигулі, там, да, якась там ВАЗ, якась модель, так, вона проблемна, але їздить, так? І після того ми беремо, купуємо чи винаймаємо Мерседес і платимо за Мерседес гроші, маючи Жигулі. Ну, якось не трошки зрозуміло для правоохоронних органів. І знову ж таки, якщо, наприклад, ці витрати за той Мерседес, ми ще й покладемо на споживачів. Тобто вони ще й мають і платити за то. Споживачі не дуже зрадіють. Повір, я так само. Я дуже, дуже дивна така якась пропозиція. Тому ми можемо розглядати допомогу міста. Згідно цього законодавства, це інвест-програма, це можливо таке. Місто може на то піти. Якщо є бажання, то це можливо вирішити. Або грант, якийсь міжнародний грант, якісь кошти ЄБРРівські, знову ж таки, якщо місто буде цікавитися цим питанням. І поки що я бачу, що так дійсно. Олександр Андрійович Омельчук тим займається, і це питання він зараз, ну, так, курує. І може, як то кажуть, можуть бути люди, так?
може бути дійсно вирішення цього питання, тому що... Ну, до речі, сьогодні під керівництвом заступника міського голови Олександра Омельчука, про якого ви щойно згадали, відбулась нарада щодо стану теплових мереж по вулиці Московській, багатостраждальній Московській. Так. Подробиці давайте подивимось в матеріалі Олександра Гордієнка та Юлії Кускової. Будь ласка. Довжина теплотраси на вулиці Московській – 1315 метрів. За попередніми підрахунками представників ТЕЦ, її заміна коштуватиме близько 50 мільйонів гривень. Робити проєкт тільки по вулиці Московській і тільки по реконструкції мереж ТЕЦ буде невірно, тому що треба врахувати мережі всі інші. Ми закінчимо це питання, враховуючи інтереси всіх, всіх організацій, коли там є комунікації і проєкт вже, тобто дозвіл і гроші на проєкт на наші мережі є. Проєкт реконструкції зараз в розробці. Роботи виконати планують у 4 черги. Сьогодні зібралися, щоб обговорити варіанти ремонту і інших комунікацій, які пролягають вулицею. Власники яких – спецзв'язок, Миколаївгаз, водоканал тощо. Щоб не розривати вулицю кілька разів. Звісно, при здійсненні цього проєкту бажано всі ці дрібні водопроводи замінити. Інше питання, що перетинають вулицю Московську. Так, перетини Московської є. Як і вся каналізація, ось іде там і на Спаській, і Велика Морська. Всі земляні роботи, які передбачають зняття дорожнього покриття та обмеження руху автотранспорту, необхідно детально обговорити та скоординувати. Дійшли згоди учасники наради. Також порушувалися питання модернізації тепломережі та співфінансування ремонтних робіт. Обсудили питання щодо альтернативних шляхів опалення соціальних об'єктів та перспективи фінансування даного проєкту. Така цікава, отримали таку цікаву експертну дискусію і на майбутнє роздали деякі підготовчі моменти, щоб більш детально вже заходити в технічні параметри для того, щоб проєктування відбувалося з урахуванням усіх нюансів. Ми працюємо в прямому ефірі, це тема дня. І голова Миколаївської обласної адміністрації Олексій Савченко наступного тижня звернеться до уряду з проханням передати доручення фонду держмайна, який є органом управління ПрАТ Миколаївська ТЕЦ або енергетичну компанію, було передано на баланс міста Миколаєва. Про це Олексій Савченко повідомив 11 січня на зустрічі з журналістами в рамках проєкту «Маю силу відповідати». Під час сесії 29 листопада 2018 року депутати міської ради прийняли рішення звернутися до прем'єра з тим же проханням. Якщо ТЕЦ буде передано на баланс міста, проблем стане менше? Юрій Анатолійович, будь ласка, Федір Миколаївич. Ну, я би прокоментував так. Зараз бюджет ані міста, ані області ніяких проблем не потерпає. Більш того, я хочу просто нагадати, чому саме з'явилася така тенденція, тому що саме Ройсман повідомив, були проблеми з однією ТЕЦ, яка не могла запуститися. І там була безвідповідальна поведінка просто місцевої влади, і вони то питання не контролювали, і таке інше, і їм було, як то кажуть. І тому виникли такі проблеми із людьми, і тому Гройсман сказав, а чому ТЕЦ не передати, якщо там безвідповідальне, що керівництво, що місто, що ТЕЦ. Ну, була така думка. Чому саме так не може бути? Може бути, у нас дуже багато прикладів по Україні, де є ТЕЦ в комунальній власності, чому проблем нема. Є проблема тільки в тому, не є проблема, я просто хотів би наголосити, що ми заходили в опалювальний сезон із всіх ТЕЦ, які в фонді держмайна, вони передзвонювали три рази передзвонювали різні керівники і запитували, а у вас точно нема ніяких проблем? Нема. Тобто у нас була номінація, у нас не було ніяких проблем із підключенням, у нас не було ніяких проблем в цьому році ані з заробітною платою, тобто люди своєчасно всі отримували. Ні з чим проблем у нас не було. У нас і зараз немає ніяких проблем. Більш того, ті проблеми, які ми з вами зараз оговорюємо,
8 пошкодження. Давайте подивимось просто-напросто контакт-центр Миколаєва, та? І подивимось, скільки там повідомлень про різні проблеми і досить серйозного характеру, і системні проблеми, і які має вирішувати якраз деякі, ну, може, конституції чи інституції, перепрошую, міста, та? А в нас нема проблем ніяких, тобто і ми не вимагаємо нічого, і питання проблем не є. Чому саме таке проблемне виникло? Я думаю, що це якась проблема більше, ну, то політична? Ну, не обов'язково політична. Може, просто-напросто для того, щоб, не знаю. Але більш проблема надумана, мені здається. Вона не таке є проблемна. Да, є проблема, але ми ці проблеми вирішуємо самостійно. А що стосується контролю із з боку державної влади, ну, у нас є в тому енергетичний штаб, який очолює Гайдаржий Валентин Васильович. Повірте, він дуже жорстка так людина. Він, і всі програми, навіть по ремонтам, які були, вони затверджувалися. І зараз він контролює всі ці наші розриття і роботи. Так, і це нормально. Це нормально. Це турбота, він за то дуже так серйозно відповідає. Що стосується, буде краще чи не буде, ну, це невідомо. Але поки що фінансово ніхто із бюджетів, ані обласний, ані міський, не страждає. Добре, а чому тоді так все ж таки наполягають на тому, щоб ви прийшли на баланс міста? Ну, скажімо так, є інше таке бачення на майбутнє. Ну, якщо віце-прем'єр то наголосив, чому саме цим не скористатися, так? Ну, може, хтось там, мер міста Южний, захоче, щоб припортовий завод просто так передали, тобто він так само ж під приватизацію. Чому саме написали, передайте нам, будь ласка. Ну, це є, чому саме не захотіти, так? Є такий меседж від Гройсмана, і я дуже здивований був би, якщо б вони то не зробили. Тобто передати безкоштовно у власність міста або обласний бюджет, ну, це нормальне бажання отримати об'єкт, за який не треба буде сплачувати ніякі борги і виплачувати державі вартість, так? Вони ж йдемо про безкоштовну передачу, правильно? Безкоштовну. Безкоштовну передачу, тобто... Еще и собственная электростанция на территории города. Почему нет? Мы же забываем о главном, что ТЭЦ – это не только источник тепла, это еще и источник электроэнергии. И довольно-таки качественной и стабильной электроэнергии. Это станция со своими защитами определенными, которая позволяет в случае определенных отключений, ну, допустим, там, ваги, веерные отключения, мы же, в свою очередь, потребители, которые подсоединены к шинам ТЭЦ, они на самом деле-то остаются включены. Все зависит от того, в какой очереди там того же АЧР или АЧД находится. Тобто, чи буде краще, чи не буде, ніхто сказати не може, якщо ваше підприємство перейде якщо, на баланс міста. Якщо з фінансової сторони, то краще для міста не буде. Тобто, треба буде робити капіталовкладення, і великі. Це те, що зараз вимагають від інвестора майбутнього. Тобто, в нас є, є перелік. У нас залишилось півхвилини. Добре. Є перелік, який опублікований. Вимоги для тих, хто хоче приватизувати. Ці вимоги будуть виконувати таким чином або місцевий, або обласний бюджет. І я думаю, що ми встигнемо. Все ж таки, хотілося б, щоб аварій і поривів було якомога менше. Чи можливо це? Повірте, ми... Предусмотреть, когда будет следующая авария, невозможно. Неможливо. Нет, только замена, полная замена сетей даст на определенный период времени эту надежность. У меня есть дуже коротко. Я вдячний всім мешканцям міста Миколаєва за їх терпіння і за їх толерантність. Дякую. Спасибі, ми вдячні вам, що ви прийняли участь в нашій програмі. Це була тема дня. На все добре.